Секрет більшості модних образів – вдало підібрані аксесуари. Нова колекція у мережі Lucky Look – це новорічний подарунок тим, хто любить одягатися модно і недорого. Остается модная классика. Трендом сезона является берет. Также крупная вязка. Шапки абсолютно с крупными отворотами. Шапки вуали. И, конечно же, снуд, который носится как шарф и как накидка на голову. Настільки розмаїтий вибір моделей цього сезону, настільки ж багатий вибір і кольорів. Однак ті, хто стомився від зимової сірості, можуть сміливо обирати яскраві барви. Клієнти смотряться красивіше в більш ярких, сочних тонах. Це краще, ярче, виразительніше.